мой ты! Пожара! Це початок заїзду на кросових мотоциклах. Серед перешкод – рови, трампліни, пагорби, болотисті відрізки тощо. Байкери змагаються у трьох категоріях – хард, медіум та лайт. У лайті, тобто в легкій, їхатиме Ірина Ліщина. Дівчина трохи більше року займається мотокросом. Сюди приїхала зі Львова. Ірина розповідає, чим відрізняються класи заїздів. Ну, я думаю, просто знімуть пару перешкод. Там є така стіна, її заберуть. Може ще щось, але це будуть говорити перед стартом, тому що це буде зрозуміло тоді, наскільки буде видно, розкатали класи хард і медіум, що залишиться типу, для лайтів. В найважчому класі хард першим фінішував Михайло Поляков із Запоріжжя. Його вітають інші учасники команди та близькі. Це мій син! Син мій! Перший! Красавчик, так. Круг около 5 кілометрів з іскусственними препятствиями. Коли близько 5 кілометрів зі штучними перешкодами, усілякі болотисті місцевості, шини, підйоми, спуски. Було цікаво. Ми їхали півтори години. На кожному колі нас фіксували. Перемагає той, хто проїхав більше кіл. У другий день фестивалю паралельно з заїздами на мотоциклах навколо села Коблеве долали крос на пересічні місцевості бігуни, які також з'їхалися з різних міст України. Я приїхала з Одеси. Я приїхала з Одеси. Знайомі сказали, їдемо в Коблево, будемо бігати. Потім я дізналась, що буде велозаїзд. Я захотіла і туди, і туди. І, власне, я приїхала з велосипедом, готуюсь взяти участь у всіх заходах. Поряд з треком для заїздів на ендуро – майданчик, на якому автомобілісти міряються рівнем звуку в своїх тюнінгованих авто. Спеціальний прилад показує рівень децибелів. Також на три дні фестивалю заплановані заїзди на джипах, майстер-класи скайтсерфінгу, велогонки, заїзди на квадроциклах тощо. У такий спосіб відкриваємо туристичний сезон, розповів голова Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кім. Дивіться, такі фестивалі такого рівня взагалі, звісно, підвищує пізнаваємість та престиж регіону. Це своєрідне відкриття сезону, тому що на зараз ми бачимо статистику, що сезон розширюється і він починається вже з травня і закінчується у вересні. Тому це дуже важливо, щоб знали про нас, про це місто, про Миколаївщину та південні курорти Миколаївщини. Цей фест планують зробити щорічним, додає Віталій Кім. Хлопці «Автозвук». Вони проводять Кубок Півдня України. Два дні тому вони казали, що у них вже понад 60 учасників. А для порівняння, у чемпіонаті України було близько 50 учасників. Також у нас є хлопці на джипах. Їх буде близько 100. Це буде завтра. Це буде цікаво. Точну кількість бігунів, велосипедистів, байкерів та інших назвати не можуть. Люди під'їжджають і під'їжджають. Станом на другий день учасників нарахувалось за 500, додає Юрій Ткачук. Як літали, запам'яталося найбільше. Як падали, як підіймались. Добре, що ніхто нічого собі начебто не ламав. У принципі, про таке чули, але наживо не бачили. Дуже сподобалось. Готуватися до цього фестивалю та збирати спортсменів почали ще півроку тому, додають організатори. Завершать захід концертом та нагородженням. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.